Мечтает парень закаленный стать олимпийским чемпионом. Смотри, на старте не хитри, а жди команду. Раз, два, марш! Галина Крохмаль прийшла на відкриття майданчику з чоловіком та двома дітьми. Говорить, дізнались про це від знайомих. Живемо, ну, півгодини йти звідси. Живемо у Балабанівці. Прийшли сюди прогулятися. Працюємо тут. Садок тут недалеко від майданчика знаходиться. Сергій Параскун, учасник АТО та співорганізатор проєкту, розповідає, це продовження минулорічного проєкту. Дитячий майданчик та кімната для перегляду мультфільмів працюватимуть за адресою вулиця Новобудівна, 57/1, що в Корабельному районі. На свята тут організовуватимуть тематичні заходи, проводитимуть тренінги та майстер-класи. Ті хлопці, які пішли туди добровільно, які відслужили, і ми реально розуміємо, що ми захотіли туди піти самі, ми повернулися, ми залишилися суспільно відповідальними, тому що ну кожен з нас не закрився та всі свої ракуші, не сказав, що я вже виконав все для суспільства. А ми маємо щось робити далі для людей. Ну ми хочемо змінити простір навіть для наших дітей. Я хочу, щоб моя донечка жила в комфортному середовищі. Саме тому я це і роблю. Вона вийшла, не побачила тут зараз амброзії чи купу сміття. Вона вийшла, побачила дитячий майданчик, вона може познайомитись, погратися з іншими дітьми. Підтримувала Сергія у створенні майданчика його дружина Антоніна Параскун. Жінка розповідає, як з'явилася ідея та як її втілювали. Я і чоловік переїхали в будинок. Ми жили в квартирі, переїхали в будинок. І коли ми вийшли, ми зрозуміли, у нас на вулиці дуже багато дітей, дуже багато. І ми вийшли, ми зрозуміли, що тут дорога, і донечки, вона в нас любить гратися, а гратися нема де. В дворі дуже скучно і дітей не буде. Ми вирішили, що ми зробимо такий майданчик, у нас є прилегла територія, де можна зробити дійсно для дітей розваги. Підтримав ідею зробити майданчик мрій побратим Сергія Параскуна Андрій Коваленко. Сельська місцевість, це люди, діти дихають свіжим повітрям, гуляють собі на свіжому воздухі. Тим паче тут усе влаштовано, там відеоспостереження. Переможцям конкурсу «Власна справа 2019» на реалізацію проєкту від обласної державної адміністрації виділили 50 тисяч гривень. Говорить директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської державної адміністрації Оксана Єльчієва. Це пілотний проєкт, який працює на території Миколаївської області. Неоднократно наголошували і міністр у справах ветеранів, і міністр соціальної політики про те, що така практика має бути розповсюджена на території інших областей України, тому що ми бачимо результат. І це не просто, знаєте, віддали кошти і потім невідомо, де вони зникли. Ми ось можемо з вами бачити гарні проєкти, які працюють, і проєкт, який з минулого року працює, і підтримка вже інших проєктів, які відбуваються цього року. Так само можемо бачити, що в єдності дійсно є сила. В 2019 році на реалізацію своїх проєктів по 50 тисяч гривень отримали 20 учасників АТО. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.